Доброго дня всім. Мій колега Роман Спиридонов, який працював минулу годину, трохи помилився, і вам доведеться замість Гульсум Халілової дивитися на мене, але це буде невелика частина етеру, бо у мене в гостях дуже цікава людина, який ми разом ставитимемо запитання. Це можна робити за телефоном, до речі, і там по вайберу, навіть скайп є, можете телефонувати у прямий етер. Ми у прямому етері телеканалу «Етер» програми «Бугунь». І з нами Олександр Курбан з Центру протидії інформаційним агресіям AM and PM. Це назва така. Вітаю вас. Вітаю навзаєм. Вдруге ви у мене в студії, і наш попередній етер мені дуже сподобався. Дякую. Тому що розмова була предметна і дуже професійна. І я хочу, звісно, ми будемо обговорювати все, у тому числі візит нашого президента до Сполучених Штатів, який почався, як відомо. Але все ж таки я хочу з ваших галузів почати. Які останні інформаційні агресії використовувала Росія проти України? Я, принаймні, одну новину бачив, що СБУ, там, я не знаю, яким чином, але вона припинила діяльність, чи помітила, чи обмежила діяльність там декількох тисяч ботів-тролів, які працювали саме проти кримської платформи. Так. Ось що вам про це відомо? Розповідайте. Я скажу чесно, як людина, яка стикається з такими речами, як знаєте, як працюють ботаферми, як з ними боротися і таке інше, такі події відбуваються регулярно. Просто не про все розповідають. Ботаферми є там різних рівнів. Є маленькі, скажімо так, там на кількасот, є середні, є великі. Це накрили достатньо велику ботаферму, яка була заточена саме проти кримської платформи. І це звичайні справи. Насправді це фізично, де ця ботаферма існує? Вона в Росії? Ви знаєте, насправді немає значення, де вона. Вона може існувати в Росії, вона може існувати в Європі, вона в Україні може існувати. Тобто ті тролі можуть жити в різних країнах? Абсолютно вірно. Вони можуть абсолютно по різних країнах бути розпорушені. Один одного, вони в переважній більшості і не знають. Просто, скажімо так, є технології, які дозволяють ті ж самі VPN зеркальні, які дозволяють приховувати IP-адресу, приховувати вхід і таке інше. І, скажімо так, тільки високі технології, тільки технології, якими володіють спецслужби, дозволяють накривати такі структури. За великим рахунком, от я аналізував, і свого часу ми різні групи створювали. В принципі, будь-яку групу, яка працює більше 2 місяців, можна накрити спокійно. Як? По однакових наративах, да? По однакових там якихось цитатах, думках? Не обов'язково. По-перше, семантично, так. Семантично вони повторюють те, що їм замовили. Звичайно. Да. По-перше, немає ще таких програм, які би генерували, скажімо так, автентичний контент або генерували таке принципово щось нове. Зазвичай набирають там якусь добірку фраз, якихось ключових там меседжів і таке інше, і транслюють їх різних варіантів, моделюють і таке інше. І справа в тому, що, скажімо так, все залежить від професійності, все залежить від часу роботи по цій темі. Треба постійно змінюватися. Від грошей, від технологій, які застосовуються. Чому доволі часто на таких квартирах конспіративних знаходять дуже багато сім-карт? Тому що їх треба часто міняти, бо вираховують по треку, заходять, вираховують, можна зайти в... А це один з доказів, да? Так, звичайно. Насправді, я вам скажу так, що якщо хтось, і от я звертаюсь до людей, кого спокушають на такі справи, або хто хоче за цим займатися, шановні, не думайте, що вас не можна знайти. Або не шановні. Вас дуже легко можна знайти. Навіть якщо ви будете застосовувати мобільну тактику, будете користуватися, чи змінювати на Wi-Fi. От, скажімо, у нас був такий проект, ми працювали проти противника, і ми, щоб нас не вираховували, ми мобільні були. Тут ми там посиділи в одній кав'ярні, використали Wi-Fi, потім через півгодини перейшли в іншу і таке інше. Навіть таке схеми накриваються. Тобто у спецслужб є всі необхідні засоби, всі необхідні технології, щоб накрити будь-яку ботаферму, яка існує більше кількох днів. А якщо вона існує кілька місяців, то будьте впевнені, що за цей час буде вже готовий обвинувачувальний акт, на вас буде відкрита справа,
справа. І, в принципі, через кілька місяців ви вже маєте готуватися речі, ви будете в суді. А скільки, які вироки бувають по таких справах? Ви не повірите, майже ніхто не сидить. Ну, вони умовно отримують? Хтось отримує умовне, хтось йде на співпрацю. Тобто там різні варіанти насправді є. Крім того, недосконале наше законодавство. В чому специфіка цих тролей? Вони працюють на емоції. І якщо вони не використовують фрази або не вчиняють дії, які які суперечать законодавству, то їх нема за що саджати. Тобто, за великим рахунком, зараз, якщо б, скажімо так, була така можливість, от як в Росії, там же ж особливо на закони ніхто не дивиться. От є команда, і знайдуть, да. А в нас намагаються таким чином працювати. Так от, повірте мені, якщо б була така команда, була б така можливість, то практично всі ботоферми, всі ці діячі, вони б давно вже сиділи. Але їм просто нема чого пред'явити, бо вони дуже добре знають законодавство, вони дуже добре розуміють, які... Послухай, Олександре, але ж є РНБО, є санкції, які застосовують РНБО, і вони позасудові. Вони просто блокують IP-адреси там сайтів, да? Тобто це ж можна якось... Ну, ось це відвертий ворог, да? Який під час такої державної події Кримської платформи, він просто шкодить державі, тобто відверто антидержавні дії відбуваються. І їх спіймали. І що їм там, не знаю, почесну грамоту давати чи що? Ну, зрозуміло, що не почесна грамота. Справа в тому, що технічно з одного боку, в принципі, можна, а з іншого боку, доволі таки складно. Бо, ну, зрозумійте, сама головна структура в всіх цих процесах – це Держспецзв'язок. Все робиться через них. Їх бояться практично всі інтернет-провайдери і таке інше. Та ж сама СБУ, та ж сама кіберполіція, вона не може самостійно просто взяти, когось відключити або когось заблокувати. Вони розробляють відповідний документ, доручення або звернення, в якому повідомляють, аргументують, подають його відповідну інстанцію. Вони розглядають, приймають рішення. Ну, тобто це все не швидко. Це не швидко, поки да. це все триває. Ця група може відпрацювати по Кримській платформі і все сказати, замовлення виконано, товариш полковник в Москві. Тому я і кажу, що кілька днів для того, щоб вас взагалі не знайшли, і кілька місяців, щоб на вас вже був відповідний акт і відповідні справи. Олександр, щось конкретне можете сказати про цю групу, яка працювала проти Кримської платформи? Ну, справа в тому, що я безпосередньо цей кейс не досліджував, в мене просто немає доступу до таких речей. Ну, це типова ботаферма, таких, в принципі, вони можуть бути, вона, скоріш за все, не стаціонарна, вона ситуативно була створена саме під цей проект. Це під замовлення. Да, це не складно, абсолютно, це разовий такий заказ, може бути, зібрали, закупили устаткування і таке інше зробили, потім розбіглися. Тобто технологій зараз дуже багато, це дуже гнучкі технології, і, в принципі, мабуть, вони загралися, мабуть, вони занадто масштабно, занадто себе вільно поводили, їх просто накрили. Ну, моя версія, це через те, що росіяни багато грошей мають на це, і їх, як то кажуть, осваювати дуже приємно для деяких людей, бо і вони то так просто перед замовниками показують, що вони ефективні там, а на мій погляд, геть не ефективні. Ну, щодо Кримської платформи, так точно. А які вони наративи розповідають? Тобто ми ж живемо у своїй бульбашці, да? І для нас Кримська платформа – це шанс, там, особливо зараз, коли Афганістан на порядку денному на першому місці, да? Під час Афганістану Кримська платформа, про неї пишуть, про неї показують сюжети, перебувають політики. Ну, я не буду перераховувати всі досягнення, які, як просто, це для початку це дуже круто, да? Да, позитивний кейс. Дуже там немає негативу, так? Ну, принаймні ззовні. І нас хвалять, там до нас, тобто молодці України. Підтримують. Дивіться, це тут ще важливо, що Афганістан – це повне розчарування для американців, так? Повне. І провал. Провал, да. Давайте цивілізаційний провал. Вони програли. Провал, да. Це програш, причому не військовий. Да. Це ми про це ще поговоримо. А і на контрасті ми показуємо, що ми країна, яка є, яка захищається, яка і політично, дипломатично, військовим шляхом спроможна захищати себе. Принаймні себе, а ще й Захід певним чином.
ось які наративи, як це можна було очерніти, як то кажуть? От що вони писали? Що несправжні міністри приїхали там чи що? Ні. Все дуже просто. Справа в тому, що будь-яка інформаційна атака, вона орієнтується, ми вже це говорили, на емоції. На емоції кого? На емоції тих людей, які зацікавлені в успішній реалізації Кримської платформи і взагалі повернення Криму. Відповідно, це в першу чергу зацікавлені люди, які жили в Криму, виїхали з Криму, які, ну, зокрема, от кримські татари, які підтримують ідею єдності з України, громадяни України патріотично налаштовані в цілому. До речі, в тому, щоб Крим повернувся в Україні, зацікавлені і в тому числі західні політики, бо це прецедент, який дуже неприємний, який може повністю поміняти систему. І те, що Крим повернуто до порядку денного, це вже поразка Росії повністю. Однозначно, да. Тобто це, скажімо так, вигідно у всіх цих людей, у всіх цих цільових груп, про які ми говорили, викликати сумнів, розчарування і невпевненість. Тобто, на що взагалі, на що це впливає, на що витрачати нерви, на що витрачати, на що їхати в ту Україну, небезпечну Україну. Це ж, ну от ми відслідковуємо, це на західне, сенсу немає. Тим більше кожні проблемні моменти, вони з різних боків показують. От, скажімо, не приїхав президент Америки на це, приїхав там Бог зна хто, почали витягувати там сексуальне уподобання оцих і таке інше. Тобто починають шукати, за що причепитися, і витягують самі дрібнички, роздувають їх до рівня глобальної проблеми. Які насправді не впливають на процес. Абсолютно вірно. Тобто є, скажімо так, 40 країн, які підтримали, представили своїх представників. Тема артикулюється. Анексію Криму ніхто не визнав і таке інше. Тобто, скажімо так, по факту Росія нічого не виграла. Але в емоційному плані вона поширює такі наративи, такі тези і викликає... Посіяти зерна такі... Так, абсолютно вірно. І от, на жаль, в значній мірі Росії вдається такий негатив поширювати, невпевненість. Знаєш, Олександр, я давно дістався до такого висновку, що таке журналістика. Да? Це просто вміння, професійне вміння відокремлювати головне від другорядного. І на це головне доповідати людям. Да? Ось це для вас головне, що зараз відбувається. Суть події. Да? А тролінг – це навпаки. Це спроба видати другорядне за головне, а головне приховати. От ви абсолютно вірно зараз розказали зміст такого поняття, яке існує зараз. Він називається постправда. От те, про що ви казали, ЗМІ, вони дають нормальні, адекватні ЗМІ правду, а тролі соцмережі дають постправду. Тобто інформацію, яка виглядає дуже правдоподібно, вона дуже логічно не відповідає установкам тих цільових груп, на які вони орієнтовуються, вона виглядає абсолютно логічно, і люди в неї вірять. Вони не вірять в реальність, вони не вірять в ту правду, яку дають перевірені ЗМІ. Вони в це вірять, тому що це зручно, тому що це відповідає їх установкам, тому що це просто, не треба думати, їм вже готові рішення дають. От ми зараз, деякі експерти кажуть, що ми зараз живемо в епоху постправди. І в дійсності переважна більшість найбільш успішних інформаційних кампаній, меседжі, наративи і таке інше, вони будуються по схемі оцієї постправди. Тобто навколо правди будується ілюзія. Да. Або фейк. От ще є, фейк – це більш така жорстка технологія. Фейк – це, умовно кажучи, розп'ятий мальчик, да, хлопчик? Це фейк чистий. От розп'ятий хлопчик – це вже не фейк. Це вже брехня відверта. Це фейк. Тобто прямий фейк, тобто дезінформація пряма, вона не працює вже. Працює правда, постправда. Да? Бо фейк за своїм механізмом – це правда, але подана під певним кутом. І чим більше правди в цьому фейку, тим більше він ефективний. Бо, скажімо, береться фото з подій Югославської війни. Це фото реально, але підписується Донбас. Підписується, там у ЗСУ влаштовує там етнічні чистки і таке інше. В основі правдива інформація, реальне фото або відео з цих моментів. Але те, як воно подається, те воно як обґрунтовується. От, до речі, цікавий момент був з одним моїм знайомим ізраїльським журналістом, ми це розкрутили. В пабліках донецьких, ДНРівських з'явилося фото, де два чоловіки прикривають дитину і підписано, що ЗСУ обстрілюють Донбас. Здається, я бачив, да. І таке інше. Ми знайомі журналісти
журналіст присилає, подожди, вот Хеврон, вот обстріл, значить, ісламськими терористами і таке інше. Все. Вот вам. Жодного відношення вот до вот ДНР. это фейк, да, вот ЛНР. правда. Ще я хочу зауважити, що такий процес відбувається завжди перед якоюсь подією важливою для України. Це спроби масових банів людей, які можуть протидіяти цим фабрикам, бо вони беруть же обсягом, вони масою давлять, тиснуть. Тобто всюди в групах вони заходять і цю думку, сумніви це сіють. А є люди, до яких дослухаються, там умовний Аркадій Бабченко, думки, блогери, і його завжди, зазвичай, українських журналістів проукраїнських банять перед якимись там, просто ми відчуваємо це спроби. А як вони це роблять? Ось я приблизно розумію, але я хочу, ось багато людей, хто в бані сидить, і навіть не тільки там лідерів суспільної думки, а простих людей, які там висловлені якийсь раз, і аккаунт забанений. Як працюють фабрики тролі, як ця система скарг, як на неї реагують соціальні сеті? Я хочу, щоб ви, Олександр, це розповіли. Є два варіанти. Це робить софт відповідний, або це робиться вручну. Софт – це по словах програма. Просто, так? Я зараз розкажу механізми. Значить, якщо це робиться вручну, значить, у них є база небезпечних для них блогерів. Значить, в час Ч ботафірмам дається команда, значить, відшукати в стрічці цієї людини пост, який порушує, і зробити масу скарг. Там 2-3 сотні скарг летять в Фейсбук саме. Цього достатньо? Це і менше достатньо. Але щоб наверняка, щоб вже ж не встав. І це дуже просто. Але справа в тому, що останнім часом ми стали спостерігати, в принципі, десь рік ми спостерігаємо, що нам починають прилітати, і от в тому числі мені на мої акаунти прилітати за пости 14-го року, 15-го року і таке інше. Ми всі прекрасно розуміємо, що вручну пролістати це нереально. Отут починають робити це не може потрапити нікуди. Софти. Є відповідні софти на основі штучного інтелекту, так звані система нейромереж, штучних нейромереж. Значить, кілька етапів. Перший етап. Визначаються найбільш активні блогери певного регіону. Досліджується зміст їх повідомлень по ключових словах, по ключових термінах. Постійно. Це моніторинг відбувається? Це софт роботи 24+. Визначається ступень їх небезпечності. Якщо там вони відповідають певному коефіцієнту, вони вносяться в відповідну базу. Потім конкретно по них запускається програма, яка аналізує, проходить повністю їх стрічку і шукає, до чого докопатися. А чи може допомогти, як я робив, колись після там 3-го поспіль бану я зробив, там є така функція, приховати все. Тобто зробити всі мої дописи попередні для друзів виключно. Це може допомогти чи ні? А ви впевнені, що у вас в друзях немає ботів? Не впевнений. Там достатньо одного і все, да? Це не діє. Абсолютно, да. Тобто це є таке дуже багато. Хтось починає чиститися, видаляти це діло. Ну, знаєте, дуже класний момент, і ми теж це використовуємо на етапі оскарження. От вам приходить повідомлення, що ви там порушили правила, значить, ви пишете свої аргументи. Не погоджуюсь. От, скажімо, останній раз, коли мене пару тижнів тому намагалися забанити, мені написали, що ви там щось таке написали і дають посилання на мою публікацію 2014 року. Я пишу, що, шановні друзі, значить, ця публікація дійсно порушує правила, але по нових умовах, які ви ввели там такого-то, такого-то. Тобто заднім числом, як то кажуть. Тому я вважаю, що це все нормально стало. Да, абсолютно вірно. Тобто, насправді, в Фейсбуці є різні механізми і в інших соціальних мережах, як з цим боротися. Але первинний бан, він завжди автоматичний. Вони просто за допомогою тролів скарги. Знайшли, скарги запустили. Є відповідні програми, які, в принципі, все автоматично роблять. І моніторять, і відстежують, і знаходять, і скарги направляють. А є автоматичні тролі? Тобто тролі, яких не існує? Боти, просто це боти. Є тролі і боти. Яких просто не існує. Вони використовуються виключно для банів. Для банів, для поширення інформації, для таргетингу. Тобто на базі цих акаунтів створюють
створюється рекламний кабінет, з якого поширюється оця от контекстна реклама. Тут ще й Фейсбук може так робити. Брати гроші і заплющувати очі. Там це ж комерція. Ні, ну вони, Фейсбук теж перевіряє. Якщо, скажімо, оце рекламне оголошення, рекламне розповсюдження через таргетинг, воно порушує певні там норми, певні ключові слова. Знаєш, який випадок був? Відомий адвокат Полозов, Микола, в нього вже фірма є в Україні, Полозов і Partners, і партнери. І вони просто створили сторінку, як юридична особи, там, чи як це називається. І вони не могли рекламу про себе просто розповісти через те, що в тексті були слова агресія Росії. Розумієш? Да. Тобто слово агресія в Росії в Україні не можна використовувати, на Фейсбуку принаймні. І ще були такі випадки, що... ось що хотів запитати. Чому соціальні мережі, тим більше, що, як ти зауважив, вони оновлюють правила, так? Чому вони при кожному оновленні правил не влаштовують амністію для попередніх постів? Ну, це було б цілком логічно, якщо нові правила, але скаржитися на попередні пости, чи якийсь термін давнини ввести там, да? Чому? Ну, тобто і умови інші були, і політична ситуація інша була декілька років тому, там, тощо. Чому так не робиться? Ну, для того, щоб зрозуміти простий аргумент. Сьогодні така кількість акаунтів існує в Фейсбуці, що практично кожна сьомий мешканець планети Земля має свій акаунт в Фейсбуці. Це велика кількість, це більше мільярду, це ближче 1,5 мільярда. Вони щоденно з'являються і зникають, і таке інше. Це просто нереально. Це такого софта поки що немає, щоб всю цю бухгалтерію міг вести. Це абсолютно нереально. Це такі великі кількості. Масою беруть. Да, це масою, це просто поки що нереально. Єдине, що треба віддати належне Фейсбуку, що вони навчилися, в них є відповідні фільтри. Вони, як тільки в Фейсбук заходить стороннє програмне забезпечення, для того, щоб боти працювали і таке інше, вони дуже швидко їх вираховують і блокують. Хоча є і інші моменти, є інші засоби, є відповідні софти незалежні, які домовляються з адміністраторами Фейсбуку, і через них можна просто там SMM-планер є. Це такі технічні моменти. Тобто сервіси, ви до них звертаєтесь, можете через них автоматично поширювати інформацію, збирати інформацію, аналізувати і таке інше, планувати. Ось я думаю, що ти перерахував, на кого це розраховано. Це західні люди, це мешканці окупованих територій. Така ціль, звісно, посіяти розчарування повне там в Криму, да, на Донбасі, що ніколи жодна платформа не наближає деокупацію. Крим назавжди російський, Донбас ніколи не повернеться. Це все країна 404, це все брехня. Там ось якийсь сумнів, щоб людям було сумно. Це вплив, досить підлий, але ж вони вороги, вони правильно все роблять з їхнього боку. Тобто деморалізувати людей, які знаходяться в якості там жертв терористів, грубо кажучи, яких захопили терористи, тримають і тиснуть їм на мозок. До речі, є ще цільові групи з того боку, мається на увазі росіян, про кремлівськи налаштованих росіян, а в них вони викликають емоції сарказму, зловтіхи, якоїсь там радості і такі інші. Мені більше цікавить, просто нас зараз дивляться багато людей з окупованих територій. Крим, переважно Крим і Донбас. Ось прикидається людина. Проста людина, глядач АТР, вона там дивиться АТР, тобто вона притомна людина, не те, що там якась там, яка там через емоції може там плакати, сміятися, але все одно, коли наратив такий йде, люди ж не всі там журналісти, вони не всі можуть відокремити правду від брехні, да? Які поради для людей, щоб вони там не в розпачі перебували, щоб вони там не казали, все, це пропало, Україна нас кинула, там весь світ забув про нас. Які ознаки
таких маніпуляцій у соцмережах. Я про ЗМІ навіть не кажу, там все зрозуміло. Ну, по-перше, я би порадив таким людям намагатися постійно знаходитись в інформаційному полі України. Це не так складно, як здається. Підписатися на певні ресурси, перевірені. Абсолютно вірно. Телеканали можна сьогодні на Ютубі дивитися, переглядати. В інтернеті все це є абсолютно. Тобто не лінуйтесь, переглядайте і не виходьте з українського інформаційного поля. Так, наш контент, ми суттєво поступаємося по зрілищності, по всім цим моментам. Тобто ми даємо... По грошах, в першу чергу. По грошах, відповідно, від того контенту, який дає Росія. Ми значно поступаємося, програємо, ну просто страшно. Але намагайтеся, щоб не звикати до... Чим займається Росія? Вона виробляє такий інформаційний фастфуд. Люди на нього дуже падкі. Ну, спробуйте напружити свої мізки, намагайтесь не жерти цей фастфуд. Шукайте якусь там, хай вона груба буде піща, але це буде альтернатива. Шукайте альтернативні джерела, входьте в інші інформаційні поля. Якщо знаєте англійську мову, намагайтесь цих, до речі, не обов'язково знати англійську мову. Сьогодні є відповідні софти, які перекладають тексти. Це ж автоматично починає. Так, зараз такий світ став просто дуже доступно. Да, в принципі, і відеотексти перекладають підстрочником, вони йде і таке інше. Тобто, було б бажання. Головне, не полишайте інформаційного поля, альтернативних інформаційних полів. І ще я про емоції хочу, щоб ти зауважив. От як не піддаватися емоціям? Та все пропало, шеф. Там, Справа в тому, що, ще раз підкреслюю, що головна мета будь-якої інформаційної атаки – розвести нас на емоції. Якщо ви переглянули якийсь там сюжет, прочитали якусь статтю, який пост в соцмережах, і у вас різко змінився настрій, там, особливо на протилежний, ви дуже сильно чогось забоялися, ви дуже там образились, у вас з'явилося бажання комусь піти, там голову відірвати і таке інше, або ще якісь моменти. Це вже не журналіст. Це, це 99%, що це вас розвели на емоції. Просто сядьте спокійно, подихайте, от як є таке правило, 9 видохів самурая, сядьте, подихайте, спокійно собі, глибокі вдихи, видохи, подумайте і просто подумайте, кому це може бути вигідно, хто це спрямував. І все. І все, і більше нічого не треба. Не треба там, якщо у людей є навички там фактчекінгу, або вони знають якісь там ресурси, де перевіряють, аналізують, там всі ці речі можна перевірити. Але головне от в нашій голові. І головне ще важливий момент – критично відноситись до будь-якої інформації. Тобто не вірити з льоту. Виробити таку саркастичність, критичність на будь-яку інформацію, так реагувати. І чим більш смажена інформація, чим більше вона емоційна, тим більш критично ми маємо до цього відноситись. Дуже гарні поради, правда, і я сам ними користуюся, тобто заспокойся. Це все, що тобі зараз сказали, це розраховано на те, що ти там в тебе настрій якийсь там поганий, спіймати тебе на цьому і цю зраду там запалити там так, щоб все палало там тощо. Я проте хочу запитати про наративи, які вони використовують для деморалізації людей всередині України. Зараз не про окуповані території, а про Україну. Ми ж живемо постійно в парадигмі зради перемоги. І зрада, вона постійно вкидується. Частково, напевно, так і є. Там якісь прояви такі сумнівні, да? Але переважна більшість цієї зради, просто за моїми спостереженнями, це штучна, ось як ми казали, з другорядного на перше місце ставлять і розповсюджують. Ось які наративи для українців, щоб вони там не вірили в свою державу. Перше. Все пропало, Захід нас кинув. Захід нас кинув. Це улюблене, це з 14-го року. Зараз про Байдена, напевно, про нічого Байдена, не буде. Про Афганістан, от Афганістан і нас так кинуть, ми нікому не потрібні і таке інше. Всі вислови Ангели Меркель по Північному потоку, це взагалі найулюбленіше. А президентка Естонії який подарунок зробила? А ми сьогодні святкуємо, ви знаєте, я перепрошую, сьогодні в Естонії з'явився новий президент. Я ще не поцікавився, хто це, але це точно не ця людина, яка була, яка казала, обіцяла нам, що Україна там ніколи не буде членом НАТО і може бути за 20 років членом ЄС. Це її були особисті думки.
До речі, скажімо так, контактуючи з моїми знайомими з Естонії, вони не дуже високої думки про цього президента. Вона дуже випадково опинилася на цьому Олимпі. Це плід компромісу якогось. Там був всередині. І вона, скажімо так, вона тренд. От знаєте, зараз політичний тренд на несистемних політиків. Вона от такий несистемний політик. Тому тут... І вона ж просто ніхто ж нічого не пам'ятає. Ну, ми не зобов'язані знати, що в Естонії відбувається. Мені естонці нагадали, що десь в 15-му році, вже після початку окупації Криму, вона намагалася побудувати дружні стосунки з Путіним. Вона поїхала до Москви, вона йому тиснула руку, вона фотографувалася, щось пропонувала. В них мав бути якийсь там спільний похід якимось старовинним чи ніби старовинним кораблем разом кудись там, якісь там святкування спільних якихось дій там історичних, ніби там між Росією і Естонією. Але на Путін там такі умови, я просто не пам'ятаю поставі, що вона подумала ні, треба відмовитися. Але все ж таки ось це її таке малівацтво, певне, воно все ж таки знайшло вихід в цьому інтерв'ю. Але це було останнє інтерв'ю пані Керсті на посаді президента Естонії. Да, так що от і повертаючись до наративів, які використовують, все пропало, ми нікому не потрібні. Влада в нас, скажімо так, барижна. Тоді була барижна, зараз вона непрофесійна, клоунська і таке інше. Точно. Тоді бариги були. Бариги, там за грати, ну все таке, а зараз вони клоуни. Клоуни, не молоді, не вдалі, не зрозумілі і таке інше. Ніхто їх не поважає, ніхто не хоче з ними спілкуватися і таке інше. Тобто тричі переніс дату зустрічі. Хоча ми ж розуміємо, так тверезо, стоп, чуваки, стоп. Перенесли виключно через те, що 31-ша це дуже була така небезпечна дата, коли там будь-що могло відбутися в Кабулі. Да? І цей кейс Америка мала закрити перед тим, як розглядати кейс України. Це для нас навпаки, це корисно для нас, да, корисно. Чи корисно? А ми там все пропало там, а на 30 хтось написав таке, ну, доволі дотепно, але я думаю, що це неправда, що перенесли зустріч, Байден переніс зустріч з Зеленським на 32-ге. Да, і такий момент. Ну, тут вже відповідальність навіть наступає не тільки журналістів, а і лідерів опініон-мейкерів наших, особливо блогерів. Вони мають пояснювати такі речі. От своїм авторитетом поширювати інформацію, бо не вся цільова аудиторія, читацька аудиторія буде в цьому розбиратися. Не всі знають основи геополітики, не всі знають основи. А як на твою думку, Олександре, а скільки людей зараз довіряють більше блогерам за звичайні класичні ЗМІ, навіть електронні? Ну, в відсотках не скажу, але переважна більшість. Серйозно? Порівняно ніж класичним ЗМІ. Тобто думки, ця сума думок вот этих ЛСД, ці ломів російською, вона важить більше за класичні ЗМІ? Чому? Блогери дають готові рішення. Готові відповіді, готові рішення, готові варіанти, готові бачення. Вони систематизують, вони не позбавляють людей необхідності збирати інформацію, аналізувати. От подивимося, скажімо так, от наших блогерів, які обговорюють там питання війни, миру і таке інше. Тот же Арестович. Кожен його пост – це от якась там енциклопедія, це збірка якихось там матеріалів і таке інше. Взагалі, я хочу сказати, можливо, я так когось ображу блогерів, але скажу відверто, як воно є. Переважна більшість топових блогерів – це не індивідуальна робота, це командна робота. На них працюють, їм готують матеріал, їм дають матеріал. На мене ніхто не... Переважно, ну не знаю, я не аналізував. Та я й не блогер. Переважна більшість топових блогерів, вони або корпоративні, або... Тобто обличчя. Да, це обличчя. Ну, я от з цікавістю стежу за моїми колегами, які там, скажімо, або піднімаються, або беруть в участь. Ну, от, скажімо, один мій колега, я по його колонці в одному ЗМІ дивлюсь, то він був тихо, то в нього різко збільшується кількість публікацій. На якусь тему конкретно. Або на якусь тему, або взагалі. Ну от в нього на кожну тему, в нього є по 2-3 статті. Ну я просто порахував, скільки от я витрачаю час на статті, а я швидко пишу. Тобто він має практично 10 годин на день тільки займатися тим, що писати статті, писати пости, а він ще викладач, а він ще... Це нереально, абсолютно. Це або простимульовано, що людина кинула все інше і почали писати
написати на цю тему там статтю на день. Да, скоріше за все, це готова продукція. Готова продукція, він там, можливо, щось підкоригує, знизу своє прізвище поставив, все запускає. Таким чином створюються партійні, корпоративні і державні опініон-мейкери, за допомогою яких керуються громадською думкою. Це теж технологія. Тобто це така, ну як то кажуть, масонська ложа, така декілька масонських лож, які сидять і кажуть, так, там Василю, там, Богдане, там, давайте сьогодні ми робимо це. Да? Я навіть такий забавний випадок скажу, мене якимось чином включили в розсилку темників однієї політичної сили. Ну вони під мене там клінія підбивали, але я сказав, що ні, шановні, не треба. Вот. І вони в мене внесли. І кілька тижнів мені приходили оці темники. Так, сьогодні ми обговорюємо цю тему. Запускаємо це. Ну, от в мене просто свербить на язику сказати, хто це, але я не можу. Бо це непрофесійно. Слухайте, це могли зробити, насправді, будь-які політичні сили в Україні. Переважна більшість так вони працюють. Це менеджмент, це політичний менеджмент. Я все це проходив, коли працював в передвиборчих проєктах. Як його від брехни, ну, ти ж почав про це розповідати, що забагато текстів на тему таких великих досить, там, да, часто він там, ніколи до того він не торкався, принаймні цієї теми, да? А тут експерт. Ну от як в Фейсбуці жартують, що так, сьогодні всі, значить, експерти по епідеміям перетворилися на експертів по Афганістану і таке інше. Це лише частково жарт. Да, частково жарт. А в принципі, ну є така фраза, що в кожній жарті є доля жарту, все інше правда. От так воно і є. Насправді, от є регулярно там роблять рейтинги там топ-200 українських політологів або експертів. Ну от я б сказав так, перші 60 це переважна більшість корпоративні, партійні або замовні. Ну це ж жах, Олександре. Але це а де щирість, де чесність? А це в будь-якому суспільстві таке є. Це є і на Заході. Це інформаційно, це політичний менеджмент, цього нікуди не дінеться. Ну, напевно, знаєш, тут проблеми більше не виробника, а споживача. Допоки така інформація споживається. Тобто, от якщо б у нас був великий ринок альтернативних джерел інформації, незалежних, середніх, там, малих і таке інше, у нас було б більше шансів. Давайте порівняємо це зі звичайним ринком. Ну, наприклад, давайте візьмемо умовний продукт пива, наприклад. Так. Ось вони є там як мережеве, є там брендове, а є крафтове. І його все більше. І люди, які свідомі, вони обирають крафт. Так само можна казати там про м'ясо, про молоко. Я просто нещодавно був у свого товариша на фермі, де в нього кози і корови, і він виробляє спеціально дуже якісний продукт, який постачається в конкретні точки, де це все є, і можна замовити навіть молоко від конкретної корови. Тобто, коли рівень споживання переборливості, я не знаю, як українською це сказати, зростає, тоді є продукт такий. Тобто давайте шукати всюди на крафт, на інформаційний крафт. Авторський. На крафт, за який несе відповідальність людини, яка це... Своїм іменем, своїми можливостями, своїми перспективами, своїми майбутніми заробітками і таке інше. Тобто персональна відповідальність – це найкраща гарантія якості того товару, який він пропонує. Підступаємося до теми репутації. Я на запитання, знаєте, як знайди те, не знаю що, чого взагалі не існує в українській політиці чи журналістиці, на жаль. Це відповідь проста. Репутація. Вони дуже погано працюють. Чи працюють уже? Як на твою думку? Репутація, справа в тому, що репутація буває з знаком плюс і з знаком мінус. Я про плюс. І, до речі, іноді мінусова репутація працює більш ефективно. Так, для розповсюдження інформації, цитування. Є такі політики, які починають свою кар'єру з мінусовим авторитетом, з негативним іміджем, а потім, досягнувши певної мети, вони перетворюються в респектабельних політиків. Ну, от, скажімо, візьмемо того ж самого політика, нашого колишнього Ляшко.
Його, згадаємо його кар'єру, що він починав з вілами, бігав, кров там тягав і таке інше. Ну от ми зараз, це його історія. Значить, як тільки він досягнув Верховної Ради, став головою фракції, таке інше, він перетворився в респектабельного політика. Він почав одягати дорогі костюми, їхати в крутих авто і таке інше. І все, він перестав бути цікавий своїй аудиторії. І він зник. Все. Він вже пішов. Тобто порада для них усіх, десь цих медійників чи політиків, будьте собою, намагайтеся бути собою. Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Це цінується більше всього. Але справа в тому, що треба спочатку привернути до себе увагу. А, скажімо так, вот, як пела старушка Шипокляк, хорошими ділами прославитися нельзя. Ну, знаєш, це як журналіст, я скажу, перше, що я почув про журналістику, це літак, який приземлився, це не новина. Да. Або, як казав один редактор, ну що за день? Не тобі вбивство, не тобі зґвалтування. Ну, це специфіка людської цікавості, тут нічого не робиш. Які очікування від від зустрічі Байдена з Зеленським, чи Зеленського з Байденом? В принципі, нічого неочікуваного не буде. Логіка подій, логіка коментарів, логіка заяв, вона, яка була, вона абсолютно не зміниться. Ніяких таких от подарунків несподіваних не буде. Ой, я прошу, знаєш що? У нас є цитата Зеленського, саме Зеленського. Давай її послухаємо. І про ось те, що на що він чекає від візиту до Вашингтону. Коротка така цитата. В цілому 3 оборонні угоди повинні бути. Також важливі речі щодо економічних домовленостей. Буде великий диспут по Північному потоку, має бути енергетична угода і домовленості. Я кажу, повинно бути, тому що диявол в деталях. Треба почекати трохи. Я хочу звернути увагу на цю дуже таку хорошу фразу, до речі, «диявол в деталях». Що може бути непередбачено? Як у плюс, так і в мінус. Ну от, виходячи з теперішніх ситуацій, я не бачу щось такого, щоб було принципово непередбачувальне ані по Північному потоку, ані по економічних питаннях, ані по політичних питаннях, ані по питаннях війни і миру і таке інше. Тобто немає сьогодні передумов для того, щоб відбувалися якісь різкі зміни, які будуть озвучені саме на цій зустрічі. Ну, можливо, ми чогось не розуміємо, бо не можна бути абсолютно впевненими. Можливо, там є якась заготовочка і таке інше. Но принаймні на теперішній момент якихось передумов для цього, ну, я не бачу. От після повернення Зеленського додому, після оголошення ним певних результатів, до чого вони там домовились, будуть наслідки. Але це будуть наслідки в Донбасі в вигляді загострення конфлікту, це будуть наслідки там економічних протистоянь по Криму і таке інше. Наслідки будуть після того, як він приїде і розповість, про що вони там домовляли. До речі, я можу додати, може ти теж не знаєш про це, мої джерела повідомили, що крім візиту Зеленського до Вашингтону, відбудеться у наступні вихідні візит дуже великий делегації зі Сполучених Штатів. Це сенатори, конгресмени, міністри, не знаю хто конкретно, але це вони прилетять і буквально там добу вони будуть у Києві, але буде багато зустрічей. Тобто ми можемо надіятися, якщо це заплановано, що відразу після візиту Зеленського вже заплановано. Тобто намічається якесь, може, розширення співпраці і в тому, і в політичному, і військовому, в чомусь там. Ну, я думаю, що скоріше, можливо, по-іншому, бо це скоріше не... Ну, так, це буде про співпрацю, але головне завдання цієї групи – це скоріше комісія, яка буде приїжджати проводити ревізію. Тобто, наскільки відбуваються реформи, що конкретно зроблено. Бо президент, коли їде в Вашингтон, він їде ревізію за добу не влаштовують. Ну, що ти проревізуєш? Навіть Хлістаков не міг такого зробити. Зустрітися, подивитися в очі. Подивитися в очі. Справа в тому, що всі матеріали там збираються. Насправді, скажімо, той факт, що перші особи США і України зараз не особливо контактують, це не означає, що контакту немає. Робота йде на
середньому контакт уровні. триває. І посольство працює, незважаючи абсолютно. на те, що посла офіційно немає. І співпраця військова йде. Тут насправді Там все... в курсі, там в курсі. Можливо, вони будуть оголошувати якісь конкретні речі по конкретних галузях, по конкретних питаннях і таке інше. Тобто це, от, скажімо так, от, ну, я це вважаю от саме як ревізію з певними наслідками, з певними оргвисновками для того, щоб в подальшому робити. Бо чому це ще дуже важливо? Афганістан випадає з американського бюджету, там висвободається велика кількість грошей, і їх треба перерозподіляти. І ми можемо претендувати ми можемо на претендувати. тих грошей. Так, абсолютно вірно. Справа в тому, що наша слабка міжнародна суб'єктність не дає нам використовувати дуже великі можливості. Слухай, а потужна міжнародна суб'єктність – це коли ти не воюєш з Росією? Ну, ні, справа в тому, що от, саме великий, саме активний суб'єкт сьогодні, от, скажімо, в Європейському Союзі, хто? Німеччина. Ні. А хто? Польща. Вона там більше всього шороху наводить. Хто? Через те, що вона з Америкою має більш гарні стосунки. Так, це точка входу Америки в Європі. У Америки дві точки входу. Це давня, це Британія через неї, і в Східній Європі це Польща. Нам треба теж долучатися. Абсолютно вірно. Так і планувалося в 2014 році. Так і планувалося, що Україна почне виконувати роль Польщі, яка була з 90-х років. Україна мала стати вітриною капіталізму з людським обличчям. Тобто Польща вже ніби майже стара Європа стала. І от ці моменти. І поляки зараз вони дуже активні на європейській політиці. Вони дуже активно працюють в Європарламенті. Вони дуже активно лобіюють свої інтереси. Єдина країна сьогодні в Східній Європі, яка подала позов і бореться проти Північного потоку. Вона намагається на себе потягнути ці речі. А в нас немає такого рівня. А ще, знаєте, ще є новина така, вона буде цікава нашим глядачам у Криму, в першу чергу. Ми знаємо, що пані Денисова, це омбудсмен український, у нас є інформація, що вона передала президенту Зеленському напередодні його виліту до Байдена список політв'язнів, в якому переважна більшість – це кремли, кримські татари. І ми надіємося, що якийсь можливий тиск міжнародний спонукає, не знаю, Путіна відпустити, чи обміняти, звісно, він нікого просто так не відпускає цих людей. Ну, це скоріше буде предмет торгу. Ну, Путін завжди. Він робить виключно те, що він вважає за вигідне. Бо він, пам'ятаєш, він віддав, коли багато людей, там, до речі, був всього один Кремли, Дембекіров, а всіх інших він багато людей віддав, в тому числі Сенцова, віддав Балуха, віддав моряків. Але це був такий аванс, як зараз зрозуміло. Він чекав все ж таки на поступки політичні, як будь-який терорист. Абсолютно вірно. Ну, і я ще він відтягнув своїх, до речі, багато людей, які дуже важливі. Дуже важливих, дуже потрібних свідків. Ну, я скажу так, що саме кримські татари в якості заручників путінського режиму будуть віддані в саме останній момент. Тобто вони самі небезпечні для Путіна. Вони дуже сплочені, вони дуже, скажімо так, об'єднані ідеологією. Ми самі по собі руйнуємо його легенду базову про російський Крим. Абсолютно вірно, так, абсолютно вірно. Тобто кримські татари – це, скажімо так, це спростування, 100% спростування міфа про руський Крим, про ісконно руську територію. Бо більш давніх народів, які жили в цьому Кримі, не збереглося. Завжди, знаєш, цю історію намагалися довести, що так, були давні греки, потім нічого, а потім Росія прийшла. до того якась орда там приходила, щось там уходила. Це ж все не так було, але їм потрібно обґрунтувати свою присутність там. Хоча жодного обґрунтування, крім бажання і крім агресії, немає. Це повне повторення того, що і Катерина II, що скоїла вона тоді. І Путін просто її шляхом, вона порушила один, домовленість, він іншу просто. Назви різні,
Суть то та. Ну, Крим, він завжди був дуже строкатим, і навіть за часів ханського правління в Криму він був розділений. Там прибережна частина, там були генуезці, там були європейські факторії, горна частина, степова частина. Ніхто один одного не знищував там. Абсолютно. Ні за релігійною ознакою, ні за політичною, ні за етнічною ознакою. Так, тобто люди розуміли, що вони взаємопов'язані один одного. Степ надає продукти харчування, там хліб, якийсь цих. В горах вирощується виноград, там тваринництво і таке інше. На узбережжі рибалки, торгівля і таке. Знаєш, що я скажу? Це була система. Крім того, кримським татарам взагалі не притаманна ідея когось знищувати. Просто ментально не притаманна. За ханство, до речі, хан там утримував 25 грецьких православних монастирів. За свій кошт. І там існували різні релігії, був країмізм, якого взагалі ніде не було, крім Криму. І країмам була віддана галузь фінансова, наприклад. Були кримчаки, які іудеї, там, і всі вони мали рівні права. Просто місто, звідки моя родина, це Карасу-Базар, нині Білогірськ, Карасу-Базар історичний. Там ось до війни просто бабуся моя розповідала, там мова спілкування була міжнаціональна, була кримська мова. І всі її знали. Ну, Караїми, кримчаки, звісно, там одна мова, але і росіяни говорили. Ну, звичайно. Ну, от якщо ми історію поглянемо, Бахчисарай, тут же печерний монастир православний, чуть вище Караїмське печерне місто з відповідними храмами. Це взагалі зразок Кримське кладовище, І все воно, не було. Це воно на такій ділянці, на такому п'ятачку невеликому, і так по всьому Криму. При тому, знаєш, в той же час існування Кримської держави, до держави ще, в Європі що відбувалося? Там вигнання євреїв з Іспанії, що почався це, фактично Голокост почався, все привело до Голокосту, зрештою. Були там релігійні війни між католиками, протестантами. Тобто одні народи самі там себе знищували дуже там завзято, а тим часом в Криму нічого цього не було. Це був наймирніший регіон взагалі в Європі, найтерпіміший до релігії, до всього. До речі, я хочу сказати, що в принципі, і ще такий момент треба згадати, що ідея, зокрема, пантюркізму, на якій зараз будується тюркський світ, Туреччина просуває свої інтереси і таке інше, воно ж з'явилося в Криму в кінці 19-го. Це ідеолог був Ісмаїл Гаспралов. Так. І, до речі, скажімо так, от така толерантність, вона притаманна класичному Турецькій імперії. Вона ж абсолютно не така була, як ми її вчили в підручниках з радянських часів. Там була система, там був порядок, там не було гоніння на християн. Взагалі, головна легенда про рабство, яке не могло бути в Османській імперії більше 6 років. А тут було просто кріпацтво довічне. І твої діти, онуки, всі просто товар. А там такого не було. Це я навіть не про Крим, а про Османську імперію. В Османській імперії ще, знаєш, султани один одного вбивали часто. Там така традиція була погана. А в Кримському ханстві ні, такої традиції не було. Там голосували, обирали хана, і один хан правив 4 рази з перервами певними. Тобто, інтриги були, викрадення ханів Туреччиною, всяке було, але не було головного, що відрізняє нормальний світ від російського світу. Не було бажання знищувати інші народи. Сенсу не було. Природа, ситуація, обмеженість ареалу, вона не давала можливості так вільно к таким речам відноситись і робити такі капості. Я хочу закінчити наш етер тим, що ось ми нації, Кремли і українці дуже добрі. І дуже ми довіряємо сусідям, ми не заздримо, ми не хочемо окупувати нікого. Історично так було, нікого не окуповували. Воювали так, але не окуповували.
А вони якось якраз скористалися і майже одночасно знищили і Кримську державу, і козацтво, козацькі вільності. Майже одночасно. Вони просто дочекалися моменту послаблення військового, напевно, політичного, і зробили свою чорну. Але ми з Олександром конкретно не допустимо повторення цього прикрого інциденту. І все це, що зараз відбувається, це тимчасово. Все, окупація, бо вона не має під собою головної підстави, справедливості, вона нечесна. А правда завжди перемагає. Я прошу вас, я вдячний Олександру за те, що він прийшов, а вас я прошу долучатися до нашого Патреону. Це така, шляхетна справа, благородна, іншою мовою. Быть в борьбе с нашим общим врагом. Це не просто слова про Кримську платформу, про те, що Крим – це Україна. Зроби свій внесок конкретний, ти, конкретна людина, хто зараз дивиться нашу програму. Я уходжу на перерву, певно, 2 години десь, а наступну годину дійсно з вами буде чарівна Гульсум Халілова. Не перемикайтеся, дивіться АТР. Дякую. Відтепер телеканал АТР є на Patreon. Patreon – інтернет-платформа, що надає незалежним проектам можливість прямої фінансової підтримки від небайдужих людей за системи підписок. Стати частиною великої родини АТР дуже просто. Крок перший – зайти на сайт patreon.com. Крок другий – у пошукове вікно ввести телеканал АТР. Крок третій – обрати рівень членства. Їх 6. Перший рівень – наречений-наречена – $5 щомісячно. Другий рівень – дядько-тітка. Третій рівень – брат. Четвертий рівень – батьки. П'ятий рівень – бабуся-дідусь. Шостий рівень – ата-предок – $200 щомісячно. Крок четвертий – авторизуватись. Крок п'ятий – переказати кошти. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу за повернення Криму.